Півтора мільярда гривень із держбюджету наступного року спрямують на модернізацію шкільних їдалень. Усе в рамках реформи шкільного харчування. Стратегію її втілення до 2027 року напередодні обговорили на нараді з урядовцями, обласними адміністраціями та міжнародними партнерами. Забезпечити здоровою та смачною їжею майже 5 мільйонів школярів – це завдання номер один. То що ж пропонують змінити учбовим закладам і чи буде харчування для наймолодших учнів безоплатним? Відповіді далі в сюжеті. Замість старого обладнання на шкільній кухні – сучасні модернізовані харчоблоки. Замість застарілого меню, яке не оновлювалося понад 60 років – нові, а головне – корисні страви. Реформа шкільного харчування, ініційована першою леді України, триває вже понад 3 роки і продовжиться попри війну. Передивилися по-іншому, розробили нові стратегії, зокрема, 3 варіанти організації для громад. Тобто кожна громада може вільно обрати для себе, яким чином вона буде організовувати харчування для своїх дітей. І мені здається, що дійсно це правильна штука. Є родини, для дітей яких шкільний гарячий обід може бути навіть єдиним прийомом їжі за день. Є такі скрутні умови. І також зменшити їхні шанси на отримання здорового харчування – це було б зараз стратегічно просто помилково. Це один з найвагоміших аргументів для біженців з України повертатись сюди. Безпека, комфорт і здоров'я їхніх дітей тут, в українських школах. Тому це одна з відповідей, як повернути українців в Україну. Проекти нового будівництва чи відбудови шкіл та садочків повинні включати в себе стандарти якості шкільного харчування. Що ж саме має змінитися до 2027 року? Стратегію реформи шкільного харчування, ухвалену наприкінці жовтня, представили обласним адміністраціям та міжнародним партнерам. Школи можуть обрати одну із 3 моделей організації харчування. Базова кухня, коли самі собі готують їжу. Опорна, коли на шкільній кухні готують страви одразу для кількох навколишніх закладів. І кухня-фабрика, яка готує до 12 тисяч порцій, які доставляють в різні заклади освіти. І перша така до кінця року має з'явитися в Бучі на Київщині. Область стала пілотною, тому тут уже діють і опорні кухні. Успішно функціонують опорні кухні, школи, які готують сніданки та обіди для себе та менших навчальних закладів, які знаходяться поруч. Це вже 16 закладів освіти, які забезпечують харчуванням 51 заклад освіти, школи та дитячі садочки. Наступного року на модернізацію харчоблоків із держбюджету направлять 1,5 мільярда гривень. Це достатня сума, щоб обладнати порядка 350 шкіл по всій території України. Кухарів навчатимуть у кулінарних хабах. Цьогоріч перекваліфікацію вже пройшли понад 2000 фахівців. Меню для шкіл теж може варіюватися. Будь-яке меню, воно носить рекомендований характер. Кожна громада, кожна школа навіть може розробити своє меню, погодити його на регіональному відділу Держпродспоживслужби. Над доступністю обідів Міносвіти теж працюють, адже вартість їх подекуди і до 130 гривень. Наша мета на наступний рік – кожна дитина перших-четвертих класів і кожна дитина з пільговим статусом повинна отримувати безоплатне гаряче харчування в закладі освіти. Це мета амбітна, тому що вона потребує значного фінансування – це близько 14 мільярдів гривень. І тут без підтримки міжнародних партнерів не обійтися. Відповідні переговори тривають, зокрема, в 11 областях цьогоріч планують профінансувати 1/3 обідів для молодших класів за рахунок Всесвітньої продовольчої програми ООН. Анна Каменєва, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.